Сьогодні відзначаємо третє, найбільше і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу, зазначив Василь Петьовка. У Коляді прославляється Ісус, який народився і хрестився, а Водосвяття – це свідчення про народження, як ми маємо народжуватися у Дусі. Також до привітань приєднався Владислав Поляк. А ще третій праздник – Святе Водохреща. Вітаю вас зі святом! Символічний день, у який Ісус прийняв таїнство хрещення в річці Йордан від Івана Хрестителя. Християни вірять, що сьогодні вода має особливу цілющу силу. І чи ви скупаєте сьогодні в річці, чи просто вип'єте освячену воду, нехай вона подарує вашому тілу здоров'я та очищення від усіх недуг, силу вашому духу. Христос хрещається!